Звільнити проїзд Черкаською дамбою планують уже в листопаді. Нині ж над ремонтом мосту, кажуть владці, працює 70 робітників цілодобово. Наша Юлія Хемраєва пройшла в ремонтний епіцентр, аби розпитати про все з перших вуст. На правому боці мосту ремонтники працюють у дві зміни. Нині закінчують роботи із заливання чергової монолітної бетонної плити. Поза тим замінюють старі залізобетонні матеріали і здійснюють різні підготовчі роботи. Зараз проходять роботи по влаштуванню деформаційних швів, по демонтажу лівої проїзної частини, парапета, як ви в частності бачите, підготовка до влаштування гідроізоляції. І в дальнішому для прокладки асфальтобетону. Попри все, голова Черкаської облдержадміністрації швидкістю робіт не задоволений. Відтак вимагає у підрядника заасфальтувати правий проїзд уже до кінця цього місяця. Тоді давайте ми фіксуємо дату. 27 число. Асфальт. Дорожники звітують, вибилися з ремонтного терміну через затримку закупів матеріалів. Напередодні ж уже прибули деформаційні шви німецького виробництва, бордюри з каменя та інші матеріали для завершення правого проїзду. Паралельно на лівому проїзді знімається парапет, для того, щоб не чекати і вже коли буде запущений рух по правому проїзду, можна було б швидко почати знімати верхній шар покриття і влаштовувати, проводити бетонні роботи, тому що треба виграти час. Жовтень місяць, я думаю, що листопад вже рух буде йти в двох напрямках. Головний інженер додає, лівосторонній ремонт буде легшим і швидшим, бо вже є вся техніка, інструменти та матеріали. Дорожньо-владну зустріч завершають черговою ремонтною обіцянкою – повністю заасфальтувати міст і пустити вільно машини уже до середини листопада. Ірина Малюкова, Юлія Хемраєва, Анна Сенченко. Віка новини.